кремский міст. Ці псують мені сніданок. Я тільки все поставила, тільки закипів чайник. Серйозно. Цікаво, ми встигнемо поснідати. Це балістики лотить, чи яка херня? Пташки нервуються. О, мабуть, ракети. Зараз, якщо бахне ППО недалеко, то певно, що дам. Це взлетів ту. Зрештою, це означає, що ми спокійно снідаємо собі, а там буде видно. Ну, я так поспіхом все одно все роблю, про всяк випадок, може там вже сюрприз буде якийсь. Ми ж знаємо, з якими лаками ми маємо справу. Розкашечка, зажарочка, яєчка, салатика. Ну, що воно буде. Сьогодні я вже вертаюся в Закарпаття. Я, зрештою, в Києві була майже 8 днів, 7 днів точно. І я вам чесно скажу, ви бачите, що влогів немає з цього часу. Я практично нічого не знімала. Я зняла трошечки той день, коли я працювала, і той день, коли я справді відпочила. А так, я практично весь час сиділа в комп'ютері, щось прибирала, щось готувала, обнімала чоловіка, ото і все. Ніяких подій, ніяких хождень кудись, справді. І якось цей час так промайнув, я реально не помітила, як промайнув цей час. Мало. Але тепер знаю, коли Діма, здається, приїде до нас. У нього прем'єра на початку серпня. Я не зможу приїхати на цю прем'єру, тому що я пообіцяла допомогти з табором. І там Леся Островська приїде до мене. Бо Полінка буде в таборі, вони з Настею разом. Коротше, там є що робити. І починається цей проєкт, я маю сідати і впрягатись. Там роботи з тим благодійним проєктом, про який я вам розповідала. Ну, розповідала. Я ще не розповідала. Але я зараз сяду, пропишу. Хоча б приблизно, тому що це навчання для дітей, але воно ідеологічно дуже важливе. І це для України, заради України, про Україну, про українську мову. Це дуже цікава історія, все зразу буде. Але щоб її всю зібрати докупи, мені... Я вже так почала, тепер мені страшно. Нічого, це прийде, в мене так етапами завжди. Я походжу вагітно цим проектом, походжу, доїду і сяду, буду його одягати в текст. Сумно. Сумно, тому що дуже хочеться додому. Але, блін, після тої першої ночі, коли я приїхала, коли в нас менше ніж кілометр від нас впав той шахет, який збили над нашим будинком. Я, чесно кажу, я дуже злякалась. Дуже злякалась. Матюкалась. Дуже сильно розстроїлась, дуже... Бо було гучно, справді, і гучно навіть те саме ППО. Це якась стара, певна, це С-300 чи С-400, що воно само по собі шарахає так, що... Я прокинулась від цього гучного звуку вибуху. Дімка швиденько вже був біля мене, бо він то звиклий, а я то ні. Він цей. Каже, тихо, це ППО, це ППО. Ну зараз будуть отрабатувати, йдемо в коридор. А я прокинулась і не можу зрозуміти. І я сижу на ліжку, я дуже міцно заснула, але я ж захворіла, я промерзла в поті. Я так втомилась, коли їхала, мені дуже погано було. І я дуже міцно спала. Я від того вибуху прокинулась, і мені здалося, що я в Закарпатті. Думаю, твою мать, прилетіли в Закарпатті. Нічого не знаю. Коротше, живемо як живемо до кінця літа, там приймаємо якісь рішення. Все, я пішла на брови. Я вирішила зробити собі брові міжрісничку. Все, надоїло ходити моллю. Погнали шукати, де салон. Підзняду. Муль. Розмітка боєм. Оце майже те, що... Ну, ми приблизно... Ми малювали, називається, так? Це Юля, майстриня, яку мені порадила подруга. Я подивилась на подрузі брові і вирішила, що я хочу щось таке. Ну, зараз будемо. Бить мене! Калампуцаєм колір темний був. Так, я не жадіна. Ні-ні-ні, ми секрети не відкриваємо, мій головний результат. Я з одною бровою. А так і буду ходити? Так. Ой, звайте поліцію. Ну, будь ласка, півгодини. Все, потім покажемо. А де те чорне, що було? Гарнюсінька, каратнюсінька, лягусінька. Да. Ну це ще зараз ми її насичуємо кольором. Буде гарно. І це типу лаку. От, наприклад, скільки слої, да, лаку нанесли, буде насиченіше. Точно так же. Але ж це шкіра. І якщо я вам буду дуже сильно насичувати кольором,
то можна травмувати. От тоді будуть порці. Насичується кожен мікрохід, вона набирає кольору. Все, ми закінчили. Оце от стрілочки, бачите? Брівки в мене ще всі розові, вони будуть завтра ще темніші, потім ще, а потім будуть світліші на 50%. Тобто це зараз основний пігмент, він зійде. Гарненько, гарненько, прекрасно. Результат буде видно вже через днів 5-6-7, буде видно, в який бік вони лежать в плані кольору. А десь за тижнів 2 буде фіналочка. Я раптом згадала, що я практично не показувала чоловіка. Прибіг після репетиції, закинув мене оце на вокзал, не обнімав і біжить на репетицію. Це побачимося колись, десь в наступному місяці. Після прем'єри. Так. Все, я потяг. Дорога додому чи не додому, хто її знає. Я вже й сама запиталась, де мій дім. Завтра о 10-й прибуваю, десь об 11-й, вже обніматиму своїх дітей. А за днів 20. Все буде гаразд, обніму і чоловіка. Таке життя. З огірками, і вони тільки от тиждень чи півтора як почались тут. У мене потемніли брови, це нормально, вони стануть світлішими, а верх взагалі зникне, половинка верхня, тому що воно так напилено, але треба потерпіти кілька днів, і ви потерпіть, я терплю, і ви терпіть. Я вже під'їжджаю. Тільки хотіла показати, гори почались дерева, можна витримати, скажіть, будь ласка. Приїхала в Буштину, гляньте, пам'ятаєте, колись показувала вам цих боцінів? Це вже наступне покоління виросло молодняку. Вигодувала їх, а я поки схожу в магазин, куплю все, що мама мені написала, бо з мене хлопчики приїхали, та вже буду їхати до дітей. Що ну, це бачите, таке малесеньке, ну як, село не село, щось таке. О, що треба піти овочі купити своїм, з того, що в мене немає помідорок. Що ти там крилами тіліпаєш? Що? Але ж гарнесенькі. Гарненькі. Ніх, ди-ди-дики! Ай! Що ти? Я вирвіла. Іди. Дітворня моя. Дітворня? Так. Дітворня? Ріді! Треба, що ти так приїхав. Все. Своїм телефоном, Настя, величезна проблема, тому що... Це там щось, певно, якийсь брак в тому телефоні, його довелось перебирати мох і болото повністю весь, і я не впевнена, що буде якийсь сильний толк. Я пам'ятаю пароль від Роблокса. Не знаю, Настя. Ну, він щось там ковирявся, дядько, і цей, довелося батарею переформатувати. Так, да, я знаю, що і екран в тебе такий пазарняковий. Я оділа другий чохол на нього трошечки. Який? І такий оділа чохол. Ой, ці корини. Ми перебрали. Екран перебрали, батарею перебрали. Крутили, крутили, крутили. Що з тобою? Що з тобою? Що случилось? Що таке? Це твоя сімерочка старенька. Да-да-да, сімерочка.
Це твоя старенька сімерочка. Ми її перебрали, перекрутили, батарейку перекрутили. А ну подивись на мене. Дивись. Боже, який в тебе стоїть. Ну, корпус поміняли, да. Все поміняли. Да. І легким движенням руки стара сімерка превратилась в 10-й айфон. Клас. 256 гігабайт пам'яті. Тільки попробуй грати. О, яка камера! Тільки попробуй грати на зарядці. Спочатку заряджаєш, він заряджений, і ти ним користуєшся. Да, я поняла. Поняла? Бо я більше коли... ніхто з ним ковирятися не буде. А оцей старий зламок, оце старе нещастя вздуте страшне, тобі на пам'ять. Ти нормально взагалі? Спасибо. Ти не задоволена чи що? Задоволена. Ти не рада? Рада. Мам. Насправді ми змогли це зробити. Мам, диви. Боже, це дуже важливо зараз. Тому що в тебе були з дня народження гроші. Угу. І бабуся Наташа ще докинула туди гроші. І тоді завдяки цьому це стало можливим. І там ще лишились гроші. Так що там ще трошки є. Але то для вас, Колію. Але це... Ой, це той самий чехол, який тобі ти не носила, бо ага. Він тобі був незручний. Але дуже класно. А тобі буде зручний, бо якраз це силіконка. На вулиці так. Його не виносить туди. Поняла мене? Да. Тут. Да. Як Коля, бо я вас знаю. Бо він буде чийсь чужий, а не твій. Позвониш бабусі Наташі, подякуєш, що вона докинула ці гроші, бо інакше ми не змогли б його купити. Добре? Угу. Що? Ти довольна? Так. Тепер можеш знімати відео. Але моя умова, по-перше, це те, що ти не використовуєш його на зарядці. Він заряджається, да. І тоді ти використовуєш. Як я. Як ви маєте. Так. По-друге, ти чистиш пам'ять, бо я перекинула звідти все з того, просто як смітник. Да, ну там, мені здається, не зберіглось все, що на там, камері було. Там зберіглось все, що в тебе було в телефоні. Да, а те, що воно мені ти iCloud видали більше половини фотографій. А може ти туди не зайшла ще правильно, почекай. Оце, що оце є, я прошу почистити весь смітник, поприбирати так. Там, добре? Ти хоч щаслива, дитина. Ні, я взагалі не щаслива. Нормальний сюрприз, так? Прекрасно. А це дідь, що висить? Висить все одно на мені. А я мама на блогі передивлялась. Як мінімум, ну, штук 4 передивилась. А тепер тобі є свій телефон, і ти нарешті залишиш бабушку в спокої. Вже. Не вже? Все? Вже. А я обнімаю. Все, дзвони своїй бабі Наташі. Дякую їй. Угу. З нового телефону дзвони. Тепер тут камера хороша. І туди, і туди. Да, і фронталка, і така. І портретний режим, і все красиво. Так, да. Зараз перевіримо камеру. Ой, це що? Фітнес. Понятно. Якийсь фітнес. Вау, яка камера. Кажи. Пішла вже фоткатися. Чекай. От, дивіться, яка камера. Класна камера. І оце зрівняння, наприклад, яка у мене була камера. Тобто вона фігово знімала. Мутненько. Ага. Я рада, що ти рада. Що ви це ви робите? Все, коротше, виключаю і обнімаємося. О, дітя! В неї око набагато краще стало. Дай, діть, ви всі в баню, каже стара фіцька. Противно. Боже, я так рада, що... Іди, я... твоя кота підхвись! У нас мама над домом збила шахетиш в першу ніч. Було страшно. Коля, перестань. Страшно було, знаєш чому? Тому що я ж хвора була. І я дуже втомилась, я їхала в потязі, я не спала, я там змерзла. І я дуже міцно заснула. І Дімка сиділа... Навіть початок не чула, да? Та ні, не чула, я просто... Не чула? Ти смішна. Я проснулась від вибуху, я сіла, а організм спить. І мені здається, що я дивлюсь от сюди, отак от, в вікно. Не в Києві. Бачиш Карпати. І думаю, твою мать! І в Карпати прилетіло. А потім розумію, що рядом Діма. Діма каже, все нормально, не бійся, все хорошо, це ППО. Ну, але зараз зіб'ють. Йдемо в коридор. Йдемо в коридор ще раз. Фігак! Так я думаю, що ти тут думаю, сидиш кажу, така? Кажу, та ну. І потім, як? Як би культу... А я діти, не можна сказати. Бабахне! Смішки не добрі. Вообще, потім ще раз. Ну, я одразу захотіла назад. Йому.
І зразу поняла, що дітей туди вести не можна. Поки що точно рано. Мам, і в Києві жарко, асфальт скрізь. Таке, у пекло, дітям там взагалі нема що. Що ти хочеш? У нас в день дуже жарко, тому ми спасаємось тим, що ми плаваємо. Та тут зараз прекрасно. От я стою навіть тут на протязі. Дуже круто. Тут у нас я навіть не плавав. А ти чого не плавав? Ти хворів трошки? А чого ти не плавав, розкажи. Соплі? Та трошки кашляв. А ще ти наказаний? Розкажи мені, що ти зробив, дурко? Перебіжав. Перед машиною дорогу перебігав? А що було б, якби ти трошки не встиг? В тебе не було б мами і тата, а в мене не було б сина. Ти розумієш це чи ні? Я не знаю, як мені тебе наказувати. І як мені з тобою говорити про це. Тато приїде, ще теж буде з тобою говорити. Він страшезно розчарований і страшезно розстроєний твоєю поведінкою. Ми раніше говорили про це з тобою? Так. Навіщо ти це зробив? Ти розумієш, що людина може не дивитися в той бік, де вона їде? Що вона може не помітити тебе? Взагалі. Так. Ти розумієш, що діти гинуть під машинами дуже часто? Ти хочеш померти, скажи мені? Ні. Я не почула. Ні. Тоді навіщо ти це зробив? Бо таке зазвичай роблять, коли хочуть померти. Ти намагався позбавити себе життя? Ні. Навіщо ти побіг? Я дуже сподіваюся, що ти шкодуєш про це. Шкодуєш чи ні? Я дуже сподіваюся, що це більше не повториться. Я серйозно накажу тебе так, що мало тобі не буде. Так за це треба дуже сильно посраці надавати, Коля. Надавала, бачите, як страшезно. Красивий. Я Колі заказала трошки дешевих речей. Це фірма... Ну, вони носяться, знаєте, як носяться на півсезону. О, динозавра побачив. І шорти до нього. Слухай, це футболочки. А, це дві футболки. О, а давай ти будеш показувати, Настя. Просто ти мені їх всі покажи. Бо я, чесно кажучи, тільки не розриваю. Почекай, хай Настюха покаже. Ага, футболочка. Ну, така. А скільки це? 134 сантиметри я брала? Я не знаю. Прекрасно. На 8-9 років. Якраз як на полі. Дивись. З велоцирапторами, з карнотаврами. Ну дивись, в них повномірна розмірка. Покажи бабушці. Повномірна розмірка, і вона на нього буде норм. Такий малох Колін любимий. Да. Давай інше показуй, бо... Давай, Коля. Стій. Це костюмчик такий теж. Це футболочка. І що? І шортики. Да, і шортики. А оце? Ой, клас. А це такий костюмчик. О, там теж такий, бачиш? Це щоб на лагерь він був не як старчішечко маленький. А це? Кофточка з Марвелом. О, чекай, і там шортики до неї. Коля, будеш мені розказувати, хто? Це хто? Покажи мені їх. Покажи мені їх, будь ласка. Капітан. Настюх, покажи мені їх, будь ласка. Прошу тебе, шорти. Стоп. Ага, гарнесеньке. А це щось має бути типу піжами. Але воно таке все легесеньке, що можна зараз носити спокійно. Бачиш? Ой, клас! Це якраз таке, як на зараз, знаєш, що це? О, військовий! О, військовий такий. І шортики. Оце класно йому зараз буде взагалі шикарно. Так, штанішки. Ну, мені здається, вони трошки великуваті, але це не перше вигляд. Це 134 чи 140 там штанці? 134. Слухай, ну вони якісь прям як 140-ки. Ні, внизу і підкатати буде нічого, Настя. Вони не настільки... Отакі от твої, мала, вони не настільки великі, як тобі здається. Він до осені буде... Я ж говорю, буде... що здається? Він 130 сантиметрів зараз на зріст. А оце... А це ще й шорти, бачиш такі? О, це і шорти такі. Як ти хотів. Це на мене. На тебе. Це все на тебе, пацан. От, тримає. А це які? І чорненькі, так? А це завеликі. Вони не завеликі, зайчику. Все там нормально. Так, і ще там щось є. Зайчику, не топчись грязними ногами, прошу тебе. Так, оце може бути великувати, бо я брала з запасом цей костюмчик на осінь. Оля буде цей, взагалі, в шокі. Це на осінь йому костюмчик. І кофточка, це величенька Марло. Може бути кофточка, бо вона 140 сантиметрів. Ну все. Чисто. Прекрасно. Добре, зараз щось може поміряємо, щось може одінеш, якщо захочеш. Коротше, Коля з обновками. Подобається тобі? Я оце хоч. Jurassic World оце от. Тобі подобається, пацан? Так. А дякую хтось скаже? Так. Що? Дякую. Що? Дякую. Скажи громче! Дякую! Голосніше, не чув. Ти позвонила бабі? Ще не позвонила. Тобі дзвони.
А ну-ка, подивлюсь, що там це. Сразу ось тут, бачиш? Ох ти ж, йоптіть мать. Мозаїка? Да. І вона ушатає рослинність. Її треба всю позрізати, мала. Блін, як її багато. Ай-яй-яй-яй. З того боку дуже багато заражених рослин, мала. Все, ушатає, сволоч. Вони вже всі пішли в мозаїку. Блін, шкода. Я розраховувала, що вони будуть трошки більше. Дивись, як Боря росте. А чого ви їх не підкручуєте? Боже, який класний сорт, дивись. Яка прелість, а? Вони які... Коли росте м'язяно. Угу. Ну там, дивись, маленьке. Але воно м'язяно росте. Ух, там крокодил, дивись. Огромний. Мене більше хвилює все оце, от, Настя, що вони всі гинуть, блін. Ой, слухай, цей живий. Да. Його вже треба підв'язати, на ньому вже йогірок. Молодець, працює. Боже, який він калючий. Який калючий сорт. Мам, береш. Чекай. Отак. А там вот так. І так. Унц. Що мене не відкручується. Опа. Поняла? Поняла. Там тебе. Давай цей заберу. Я хочу маленьких таких поїсти. О, тут багато, мам. І тут крокодиліще. Ну, крокодиліще треба забрати. І от я крокодиліще, я бачу. Ну, як крокодиліще. Давай, іди. Зараз. І от є. А що ж ви їх такі лиці? А, вони так легенько знімаються, до речі, коли вони вже виросли. Мам, ми тобі спеціально от, вчора не знімали, щоб ти познімала. Таких. От, заходь тут. Величезно. Дуже шкода, що мозаїка така сумасшедша, Настя. Я не знаю, що знаю, як її. Це тварини давай, переносять ці жуки? Бур'яни переносять, де все переносить, дивіться, що робиться. Нам треба це все поприбирати. Але дуже надовго огірків нам, на жаль, не вистачить. Мам, ну заходь, заходь. Дивись, який там крокодил. О боже, а наші такі кабаки? Я вже... не знаю, ми вчора не зривали, бабуся сказала не зривати. Взагалі нічого, типу, я її не бачила, і тільки зараз я побачила. Треба от почистити. Цей, давай сюди пройдешся, бо тут теж крокодильчики є. А тут? Боже, скільки больного листя, мамочки мої, і вже гинуть огірочки, дивіться, що робиться. Ай-яй-яй-яй-яй. Май, іди сюди. Я розстроєна, Настя. На. Що? Ну, що, просто там була гнила якась. Короче. Вон там, дивись, ось. На жаль, ми втрачали наші дитя. Боже, скільки там кабаків. Клас. Ну, і тут багато. Дивіться, практично відерце. Гарненький урожай, тільки це ще тиждень, два більше їх не буде. Ми ще це більше зібрали. Я ж тобі присилала відео і фото. Що ми отаку миску і ще відро зібрали. Це після того самого душу.